О 12-й годині люди підходять до міської ритуальної служби в обласному центрі. Нині тут прощаються із полеглим на сході хмельничанином Іваном Мельником. Іван Мельник загинув 17 липня на спостережному посту в районі Попасної на Луганщині. Останніх 8 місяців служив командиром відділення. Починаючи з ППД, пройшли разом на Яворові батальйонно-тактичне угрупування. Вийшли на передову. Зараз несемо службу на Світлодарській дузі, саме на нульовому кілометрі. У нього була посада командир відділення. Тобто він керував відділенням, машиною, командир бойової машини БМП-1. Відповідно, екіпаж, десант цієї машини. Євген Корольков та Андрій Шпачинський прийшли віддати останню шану другові. Він завжди бачив людей хороше, з ним важко було занудьгувати. Дуже зараз жалко, це трошки тяжко говорити, важко розуміти, осознавати, що ми втратили таку людину в молодому віці. Змінило його трохи життя, тобто він приїхав з-за кордону і після того не дуже міг знайти своє місце в Україні. Говорили, він якраз при мені вирішив піти у армію. У нього, наскільки я зрозумів, було досить серйозне військове минуле, незвичайна строчна служба. І він вирішив продовжити піти на фронт в АТО. Іван Мельник служив за контрактом у 14-й окремій механізованій бригаді. У нього залишилися брат і мама. Важко знайти зараз слова, боляче, дуже боляче. Ми дуже дорогою ціною здобуваємо мир і незалежність своєї країни. І боляче ще від того ж байдужість. Люди, хіба не можна знайти хоч тих якихось півгодини, щоб вшанувати героя. Я просто знаю, що він за мене теж там загинув, що це завдяки йому я сьогодні живу і дихаю. Поховали бійця на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Ірина Аріон, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.